Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Рентгеноанатомія черепа. На рентгенограмах різних проекцій можна побачити склепіння і основу черепа, кістки лицевого черепа. Контури склепіння черепа на рентгенограмах мають вигляд подвійної світлової лінії, що відповідає пластинкам щільної кісткової речовини. Чіткішою і рівною є зовнішня лінія, яка характеризує зовнішню пластинку кісток склепіння черепа, а внутрішня лінія різної товщини – внутрішню пластинку. Вузька темніша смуга між світловими лініями відображає структури губчастої кісткової речовини – губчатки або діплоя. На боковій рентгенограмі бічна норма. В передніх відділах склепіння черепа вузька темна смуга губчатки переходить донизу у помітне темне розширення овальної або трикутної форми, що відповідає лобовій пазусі. Позаду зовнішній контур склепіння черепа закінчується зовнішнім потиличним виступом, а внутрішній контур потовщується і відображає хрестоподібне підвищення потиличної кістки. На цьому підвищенні є невелика вирізка, що відповідає борозні поперечної пазухи. На тлі кісток черепа видні світліші лінії мозкових випинів і темніші ділянки різної форми, що відповідають пальцеподібним втисненням. На тлі кісток склепіння черепа помітні вінцевий і ламдоподібний шви. З продовженням ламдоподібного шва позаду і донизу є потилично-соскоподібний шов. Інші шви кісток черепа, на зміну від бічної проекції, майже непомітні. Від швів необхідно відрізняти хвилеподібні темні смуги на місцях розташування вен губчатки і борозин – оболонних артерій. На рентгенограмі основи черепа – бічна норма. Видно накладені одна на одну щільні тіні кам'янистих частин скроневої кістки. Попереду від них розміщено тіло клиноподібної кістки з турецьким сідлом, стінка якого має чіткі контури. У товщі тіла кістки під турецьким сідлом є невелике затемнення, контури якого відповідають клиноподібній пазусі. Позаду від турецького сідла починається схил у вигляді лінії, що йде до переднього краю великого отвору, а за світлою тінню кам'янистих частин скроневих кісток видно темні контури комірок соскоподібного відростка і широку темно-борозну сигмоподібного синуса. На боковій рентгенограмі бічна норма лицевого черепа очні ямки мають вигляд конуса, основа якого спрямована вперед, а верхівка назад. На орбіти нашаровується рисунок комірок решітчастого лабіринту. Попереду орбіт помітні чіткі контури носових кісток. Носова порожнина нашаровується на орбіти і на розташуванні нижче від них верхньощелепні пазухи, що мають на рентгенограмі вигляд темної ділянки чотирикутної або неправильної форми. На тлі цього чотирикутника можна розрізнити тіні носових раковин, що мають вигляд півовальних видовжених світлових смуг, а між ними – носові ходи. Нижче від зображення названих порожнин видно горизонтально розташовані світлі смужки, кістки твердого піднебіння, а ще нижче і попереду від нього видно комірковий відросток верхньої щелепи і верхні зуби. На бічній рентгенограмі бічна норма чітко видно нашарування контурів правої і лівої половин нижньої щелепи та зубів. На тлі тіла і нижньої ділянки гілки нижньої щелепи помітна темніша смуга, яка відповідає каналу нижньої щелепи. На передній рентгенограмі, так звана лицева норма, видні обидві половини черепа, контури його склепіння, а рисунок лобової кістки накладається на рисунок потиличної кістки. Чітко видно контури орбіт, між ними і трошки нижче розташована носова порожнина, що розділена перегородкою.
На нижній частині орбіт збоку від порожнин носа нашаровуються контури кам'янистих частин скроневих кісток. На верхню частину носової порожнини між орбітами проєктується тіло клиноподібної кістки з клиноподібною пазухою, комір кришітчастої кістки і контури носових раковин. З боків від носової порожнини під орбітами виділяються темні ділянки, що відповідають верхньощелепним пазухам. У нижній частині лицевого черепа видно верхні і нижні зуби, нижню щелепи з правою і лівою гілками.